За ніч грубка вистигла, і тепер, якщо висунути з-під ковдри голову, мерзло лице. А якщо вкритися з головою, можна задихнутися. І сяк не так, і так не сяк. То пірнаючи під пухку перину, то виринаючи і хапаючи повітря ротом, наче риба, можна було дотягти до ранку. А далі починалось уже вкрай неприємне. Вилізати з-під ковдри рано вранці – це те саме, що пірнути в холодний Байкал. Навіть у найгарячіші дні це найглибше у світі озеро не прогрівалося вище 15 градусів. Але й така температура вважалася розкішною для купання. Я рвучко відкинув ковдру і став босими ногами на холодну підлогу. Сон, мов, рукою зняло. Сьогодні я черговий, сьогодні я перший. Клацаючи зубами, я поспіхом натягнув на себе одяг, який завжди акуратно складав на стільці. Белік, то мій шкільний товариш, радив тримати одяг у теплій постелі, але я не міг тулитися з одягом, наче в кублі, тому й мучився щоранку. Лютнева ніч жбурнула мені в лице тисячу гострих голок. Вони проникли в ніс, обпекли губи і розсипалися в горлі. На дворі було всього 35 градусів нижче нуля і сильний вітер. Доволі звична погода в цей час. Я намагався дихати тільки носом. Але при кожному вдиху ніздрі змерзалися і ніс закривався геть як у нерпи. Шлях від будиночка номер 14 до головних воріт я подолав хвилин за 5. Переважно це забирає в мене хвилин 15, бо по дорозі я витріщаюся на всі боки, гукаю друзів, ловлю гави, а то й біжу назад, бо забув щось важливе. Але не сьогодні. Через 5 хвилин я був уже на місці і одчиняв маленькі дверцята, що вели на другий поверх брами. А там, на товстих, промаслених, щоб не гнили канатах, висів здоровенний брус із твердої, мов камінь модрини. Схопившись руками за канати, я почав той брус розгойдувати. Вдавалося мені це погано, бо брус був разів у 10 важчий за мене, а ноги в унтах з оленячої шкури повзали по підлозі. Нарешті через хвилину чи дві важкої боротьби пролунало «бам!». Брус одним кінцем ударив у бронзовий дзвін, підвішений на східній стороні брами. На годиннику була 5 ранку. Бам! Несподівано гучний звук тараном розгатив морозне повітря. Здавалося, що його аж видно, як ото кола на поверхні води, тільки це були не плоскі кола, а сфери. Бам! Буддійський монастир Гандаш Даши Чойнхорлін неохоче прокидався після холодної лютневої ночі. Мене звати Дорж. Я не такий малий, щоб мені зав'язувати шнурки, але й не такий великий, щоб бути геть самостійним. Звісно, це залежить від того, що саме розуміти під словом «самостійний». Я сам обираю, що мені їсти на сніданок, але дорослі вважають, що я іще малий, щоб обирати, ким мені стати. Батьки хотіли б, щоб я став професійним музикантом, як вони самі, і як мій Нагаса. А я хочу стати пожежником. Яка в них крута форма й червоні машини, і які красиві білі шоломи з номерами й захисним склом. Та мені всього 11. І я хубарак у буддійському монастирі. Не бійтеся, нічого страшного в цьому нема. Бо що страшного в тому, що в мене брита голова, і я навчаюся деяких премудростей у мого бахша чи міддоржа Лами.
Крім мене і нашого наставника, в будиночку номер 14 живе ще мій друг і поплічник Белікто. Белік на рік за мене старший, а з вигляду на всі 5. Бо він мовчазний і серйозний. Не те, що я. Я не мовчазний. Скоріше, навпаки. Батьки кажуть, що в мене не язик, а помило. Не розумію, чому. Мій язик не схожий на мітлу чи на віник. Вічно ці дорослі щось собі придумають. Вигадають якусь нісенітницю, а пояснити її як слід не можуть. Нещодавно чув на ганку Цокчен-Дугану, як дві жінки, які ще хвилину тому старанно молились, перемивали кістки тітці Дулмі. Диви, Дулмушка вирядилася, наче на свято. Звичайний день, а вона хоче здаватися найкращою за всіх. А в самої син дурник. Мені було дуже образливо, бо Будда не схвалює, коли лихословлять. А із сином тітки Дулми, Вовкою, ми дружили. Ну то й що, що в нього синдром Дауна? Мій учитель говорить, що це тільки зайва хромосома. Якщо чесно, я не дуже добре уявляю, що воно таке хромосома. Але насправді Вовка аж ніяк не дурник, а скоріше новий вид людини. Дуже доброї і надзвичайно сильної. Бо сили в його руках було стільки, що він міг розірвати залізну підкову. Вовка ніколи нас не кривдив. Завжди був веселий, а коли хтось сумував, намагався його розсмішити. А ще він ніколи не шахраював у іграх і завжди був чесний. Ми не давали його ображати, а якщо до нас на вулиці чіплялась якась шпана, то ми кликали його на допомогу. А дорослі? А дорослі, які, здавалось, мали б учити нас кращого, говорили: «Чого ви граєтеся з тим дурником? Будьте обережні з Вовкою, бо він розумово відсталий». Завжди ці дорослі собі щось придумують. Самі вони розумово відсталі. Я живу в монастирі, як і інші хлопчаки буддійської школи. Вона в нас одна на всю Бурят-Монголію. І там навчаються хлопчаки перед вступом до буддійського інституту, що його, як обіцяє наш Хамбо-лама, незабаром відкриють. А поки що наші майбутні лами навчаються у Монголії чи Індії. Монастир наш розташований не на гірській вершині десь у Гімалаях, а всього за 36 кілометрів від Улаан-Удэ. Що таке Улаан-Удэ? Дивна назва, еге ж? У перекладі з бурят-монгольською Улаан означає «червоний», а Уда – назва річки, що впадає в іншу річку, яка зветься Селенга. А вже Селенга, у свою чергу, впадає в холодний і глибокий Байкал. Наш монастир не має високих мурів, які б відокремлювали нас від зовнішнього світу. Та й відокремлювати, власне, нічого. Головний храм Цокчен-Дуган, ще зо два невеличкі храми, бібліотека старовинних книг, готель для паломників та оранжерея з деревом бодхі. Уявіть собі, його виростили з гілки того самого дерева у Бодхгаю, під яким царевич Сіддхартха Шак'ямуні отримав просвітлення і став Буддою. Крім того, просто на території монастиря стоять невеличкі будиночки, в яких живуть буддійські священнослужителі-лами та їхні учні-хубараги, тобто ми. Учитель розповідав, що до того, як на наші землі прийшла радянська влада, в Забайкаллі існувало 47 великих монастирів з тисячами ченців та послушників. Більшовики позакривали їх усі до одного. Наш монастир відкрився десь так 1945 року. І тоді ченців, які ще пам'ятали ритуали та служби, лишалося дуже мало. Чимідорж був одним з них. А ще... Ой, щось я заговорився. А мені ще грубку топити і заварювати чай. Мого вчителя звати Чимідорж Лама.
Я не знаю, скільки йому років, але він схожий на стару й мудру черепаху. Завжди неквапливий і спокійний. Говорить він тихо і так повільно, що мені іноді кортить його штурхнути, перевірити, чи він, бува, не заснув. Народився Бахша дуже давно, коли бурят-монголи не знали, що таке автомобіль і колгосп. Коли чоловіки носили довгі коси на потилиці й довгі гострі ножі хутага на поясі. Словом, років йому було стільки, що він і сам не пам'ятав. Тільки сміявся і казав, що не роки роблять людину розумною, а знання. А щодо знань, то вчитель міг перевершити будь-кого, бо він був емчі. Так у нас називають лам-лікарів, які знаються на традиційній тибетській медицині. Чимідорж-лама був такий відомий, що до нього приїжджали пацієнти здалеку і навіть з-за кордону. Я й місць таких не знаю, з яких до нього приїжджали. І кожного він мав вислухати, заспокоїти і вилікувати. Спитаєте, чого раптом люди їхали в монастир поговорити про своє здоров'я? Ну, річ у тому, що буддійські дацани в наших землях були чимось на зразок школи, інституту, лікарні, наукового центру і храму одночасно. Захворів? Іди в монастир до емчелам. Треба дати ім'я дитині або дізнатися, чи варто вирушати в далеку дорогу? Тоді вам до лам, які звуться Зухрайши. Турбують питання про те, хто ми, для чого живемо і як володіти своїм тілом? Тоді вам до філософів-практиків і Щойраду Гану. Ми з Белікто мешкали разом з учителем на території монастиря. В будиночку номер 14, який мав 3 кімнати й кухню. Велика кімната була нам за навчальну. В другій стояли наші ліжка, а в третій зберігалися медичні книги та ліки, різні настоянки і суміші. Сказати, що нам було нудно зі старим, значить збрехати. Ми, два малолітні дурники, розважалися, як могли. Якось ми взяли новомодний степлер і зашили старому на його жовтому монашому деелі рукава майже під пахвами. Чимідорж зранку довго не міг зрозуміти, чому не може потрапити рукою ні в той рукав. І тільки вертів свій одяг, підносячи його до очей. А ми в цей час заливалися дурнуватим сміхом. Або ж якось ми підклали в його гутули по сирому курячому яйцю. Бахша зранку натягає гутули на ноги, крак, і яйце в чоботі розтікається. За стіною сміх. Ми, два дурноверхі, тішимося зі своєї витівки. Чимідорж ніколи нас не лаяв. Ніколи кривого слова в наш бік не говорив. Хоч інші радили йому серйозно нас провчити. На що вчитель гойдав голеною головою і відповідав. Знання вбиті силоміць з однієї сторони з такою самою силою вилітають з другої. Найбільше, що він міг собі дозволити, це докірливо погрозити нам сухорлявим пальцем. Неймовірно. Але це діяло на нас ефективніше, ніж будь-яка найстрашніша кара. Щоправда, ненадовго. Ще однією особливістю старого лами було те, що він говорив мало і точно. Його некваплива і тягуча бурят-монгольська діяла на мене магічно. Коли охолоджувала запал, а коли тепло і м'яко підтримувала. У хвилини, коли я бував аж надто задоволений собою, мій мудрий учитель бурчав собі під носа. Не варто дуже захоплюватися своїм успіхом. А то може статись так, що твоє зображення в дзеркалі подобатиметься людям більше, ніж ти сам. Одначе, коли після чергової втрати мені бувало дуже погано і боляче, коли я нічого не міг і нічого не хотів, мудрий монах Чимідорж Лама поїв мене міцним зеленим чаєм з жирним молоком та сіллю і казав так. Відпускай те, чого не можеш відпустити. Не шкодуй за тим, що для тебе найдорожче.
терпи те, чого не можеш витерпіти. І якщо ти після цього залишишся живий, ти будеш по-справжньому вільний. Коли через багато років потому мені було страшно наважитись поїхати з батьківщини, де я фактично покидав усе – батьків, рідних, друзів і дім, мудрий мовчазний монах погладив мене тоді вже дорослого дядька по голові і сказав: «Ми – ті, ким ми себе бачимо. Якщо в житті тебе щось не влаштовує, треба щось міняти. Хочеш змін? Роби їх. Але пам'ятай, щоб народитися знову, спочатку треба вмерти. Не бійся смерті, бо за нею буде нове життя». Утім, коли я, вдячний за науку, виконав перед учителем буддійський ритуал земного поклону, Чимдорж Лама незадоволено пробурчав: «Ти ще отам поваляйся, біля дверей. У мене там якраз брудно. То хоч якась буде користь з твоїх поклонів». Я не розумів більшої частини з того, що говорив мені вчитель. А він сміявся і гладив мене по голові. «Ти головне запам'ятай», – казав він. «А зрозумієш потім?» Так воно й вийшло. Дорж Бату. Таємниця старого лами. Роман.